Кабінет міністрів створив делегацію для участі в переговорах з урядом Румунії, які стосуватимуться підготовки угоди про будівництво автодорожнього прикордонного мосту через річку Тиса. Міст складатиметься з двох паралельних 260-метрових споруд з двома смугами руху в кожному напрямку. Загальна вартість проєкту – близько 37 мільйонів доларів. Йдеться про міст між населеними пунктами Біла Церква, Закарпаття, Україна та Сігету, Мармацієй, Мармарош, Румунія. Загальна вартість проєкту, який розраховано до червня 2024 року, приблизно 37 мільйонів гривень, з яких 85% – внесок Європейського Союзу з Європейського фонду регіонального розвитку, 15% – внесок Румунії. Це дасть можливість об'єднати туристичні маршрути Карпатського регіону та сприятиме подальшому зміцненню торгівельно-економічних, культурних і туристичних зв'язків між країнами.